Гей, я досить часто мандрую, але ніколи не бачив міста, що поєднує в собі стільки країн водночасно. Вінниця – місце контрастів, де розташовані українські Мальдіви, сонячна Італія, ізраїльські фонтани. Тут усюди хочеться гуляти вуличками і робити тисячі різних селфі. Тому робіть гучніше. Цього разу зупинка Вінниця. Сьогодні зранку прокинувся з думкою про те, що непогано було б поїхати до Мальдівів. Однак які Мальдіви, коли до відпустки аж 4 тижні? Але знаєте, друзі, нам пощастило. В Україні є місто, де можна побачити справжній лазурний берег. І ще й дуже круто відпочити на вікенд. З Києва до Вінниці можна потрапити автомобілем за 3 години, або потягом Інтерсіті всього за 2,5. Ну що, поїхали? А поки я буду в дорозі, напишіть, будь ласка, в коментарях, яке місто ви хочете побачити наступне. І так, за 24 години я планую побачити Подільські Мальдіви, піднятися на вершину вежі, спуститися у підземелля, проїхатись по місту на велосипеді і поплавати на гандолі. Ну що, друзі, шукаємо Мальдіви в цьому селі, але я вам скажу, що ця місцина теж дуже-дуже особлива і дуже чудова. Знаходиться озеро у селі Черепашинці. Це 43 кілометри від Вінниці. Вау, друзі, це неймовірно! Саме тут знаходиться славнозвісні Подільські Мальдіви або Черепашинський кар'єр. Дуже класне місце, дуже чиста, майже прозора вода. І мені здається, тут так тихо і спокійно. Якщо ви хочете не витрачати багато грошей, відпочити на справжньому узбережжі практично океану, вдихати повітря і насолоджуватись природою, ви можете зробити як оці люди. Наприклад, приїхати з палаточкою. Або просто приїхати сюди, посмажити м'ясо і зазирнути у природу, у українську, насправді, неймовірну природу. Береги водойма – це глиняні і піщані обриви, висотою до 7-8 метрів. Однак є тут і пляж, а де-не-де у воді відніються залишки старої затопленої дороги. Місцеві, за колір води, кличуть це місце Мальдівами. Друзі, саме так виглядав Вервольф в 42-му році. І це не просто ще одне місце, де перебував Гітлер. Це значуще місце і одне з найголовніших місць, де приймались рішення. Саме тут Гітлер прийняв рішення піти на Сталінград. І саме тут йому говорили генерали, що це буде неправильно розділяти велику армію. Але, як каже історія, він не почув своїх командирів і почалася історія оборонного Східного фронту для тодішньої вермахтської армії. Друзі, для поціновлювачів історії це буде точно корисне місце. По-перше, для тих, хто захоплюється Україною, особливо в часи Другої світової війни, тут точно можна дізнатися велику кількість дуже якісної інформації. Знайдіть 30 хвилин, подорожуючи до Вінниці, заїдьте в ставку Гітлера в Вервольф. Це точно того вартує. Найстаріша частина міста – це саме музейний квартал, прямо на центральній вулиці Соборна. Саме звідси можна починати вашу подорож по центральній частині Вінниці, де знаходиться безліч крутих місць, але я вам зараз покажу одне з моїх улюбленіших. Друзі, це саме те місце, про яке я вам казав. Окрім музею, кави, чаю, тут є дуже затишне таке місце під назвою «Вітання щасливого часу». Окрім 50 годинників різного формату часу та дати виробу, тут неймовірна кава, чай і дуже-дуже класна атмосфера. І якщо будете в Вінниці, обов'язково сюди завітайте.
Ми все ж таки потрапили в вежу Артинова або в водонапірну вежу, про яку знають практично всі містяни, але не всі можуть потрапити на самий верх. Ми це зараз зробимо. Спочатку це була водонапірна споруда, потім як оглядова для пожежної команди, а у роки війни як спостережний пункт. Пізніше була реконструйована і стала домівкою музею воїнів-афганців. Вежа Артинова є одним з символів міста. Тут годинник на вежі щодня відбиває мелодію Щедрика, одну з найвідоміших різдвяних колядок світу, о 12, 15 і 18 годині. Друзі, ну що, а далі вже треба одягати особисті пристрої, практично як шахту, але ми піднімаємося на самий верх. Так, чи працює в мене світло? Оп, бачу, є. Ну, що я можу сказати? Як то кажуть, ожидання не оправдались. Но я вважаю, що краєвиди класні. Знайомтесь, Євгенія Францівна Праунмаєр. Саме ця жінка побудувала цей готель «Франція» замість свого старого будинку. Подейкують, що саме ця скульптура може принести вдачу та виконати всі ваші бажання. Що треба зробити? Дуже просто. Або потиснути панночці руку, або потримати за парасольку, або просто потерти її перстень. І точно всі ваші бажання в Вінниці збудуться. Друзі, саме тут сфотографували дух монаха. В часи нацистів тут було безліч скарбів. А ще кажуть, що ці місця дуже небезпечні. А ці тунелі тягнуться на декілька кілометрів під містом. Давайте перевіримо. Розповідають, що у підвалі монастиря живе дух монаха, брата Шимона, який звалився у чан з пивним суслом, зазнав страшних опіків і за місяць страждань пішов до кращого світу. Відтепер усю паранормальну активність у підвалах храму пов'язують із ним. Шерехи, незрозумілі звуки. Друзі, насправді, якщо ви хочете трішечки незвичайного міста Вінниця, вам треба відвідати цю дивовижну і дуже зачаровану екскурсію. Найважливіша вечірня атракція Вінниці – Вінницький фонтан, струмінь довжиною понад 65 метрів. А вже ж не треба їхати в Дубай або в якусь іншу країну для того, щоб подивитись на це дійство. Це справді круто. Якщо ви в Вінниці, якщо у вас є вільний вечір, завітайте на набережну, подивіться на це шоу і знайте, що такого більш немає в Україні ніде. Вінниця вражає. Завжди дуже приємно приїжджати до своїх друзів, а особливо, коли друзі є твоїми колегами. І сьогодні ми вечеряємо в одній з найкращих ресторацій Вінниці – це Нова Провінція. Галю, Олена, ну що, ми, в принципі, вас тут, я не знаю, хто нам розкаже про все це, що нам принесли, тому що я бачу, що подача просто шикарна. Тут і устриці чорноморські, якщо не помиляюсь, і сало, і коктейлі авторські. Ось до нас підійшов офіціант. Пане Іване, ну розкажіть, чому саме цей заклад повинен бути першим в must-visit place кожного туриста, який приїжджає до Вінниці? Тому що ми нова провінція. Ми ресторан з сучасної української кухні, з елементами подільської кухні. На Вінниччині свинину вирощують на фермах, годуючи її молоком та картоплею. І з цього сало стає ніжним та соковитим. Коли готується сама підчеревина, сало його обсмалюють соломою, і вона має легкий присмак диму. Тут устриця представлена устриця нашого українського у нас в Україні вирощують, в Одеській області. Сорт устриць називається скіф. Друзі, за 2 євро ви можете скуштувати насправді таку середнього розміру устриці. Я вам скажу, я нещодавно повернувся з Італії, і мене дуже вразило, коли на центральній вулиці один з ресторанів, який спеціалізується на морепродуктах, саме пропонував устриці. Знаєте, скільки вони коштували? По 5 євро, і вони казали, що це безпрецедентна акція. В Вінниці ви можете скуштувати устрицю всього за 2 євро. І вона буде в 2 рази більша, ніж ота італійська. Приїжджайте. Почнемо ми
А вже ж, я так розумію, це колоніст, це теж українська, все made in Ukraine. Ну що, тепер давайте все це частувати. Воно просто розтало в моєму роті. Мені підказують, що треба додати до цього зіньківську ковбаску. Яджику. Дуже смачно. Напишіть в коментарях, чи додаєте ви до своїх страв якісь соуси. І дійшла черга до лежнів. Дуже смачно. Друзі, ми знаходимося в закладі «Нова провінція». Власники настільки впевнені в своїй якості, що довірили нам піти в святую святих кухню і перевірити все на свої очі. В правої руці у мене Микола Тищенко, в лівій руці Оля Фреймут. Це практично ревізор на візитки. Друзі, тут все дуже-дуже чисто, ви могли це бачити. А знаєте, що мені більше всього вразило? Щоб поїсти, треба просто сити на кухні або заспівати. Або заспівати. Вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнечки народились. Тебе весь товар хороший, будеш мати мірку грошей. Нас накормять здесь на 100%, друзі. І вас теж. Дякую. Доброго дня. Перепрошую, що ми трішки затримались, але я бачу, що сало ми все ж таки встигнемо, да, обрати? Так, Клас. це подільська господиня. Експерт по салу. Ми знаходимося на ринку «Урожай». Урожай. Де знаходиться- Скільки цьому ринку років? О, дуже багато. Він ще за радянських часів Так. був цей ринок. І завжди він називався колгоспний ринок. Тут збираються власники дуже багатьох господарств, Так. які своє ж вивозять сюди сало і м'ясо. Окей. І от вінницьке сало, коли воно свіже, коли воно гарно приготовлене, головне, гарно вирощене, тому Так. що не всяку свинку можна пустити на сало. Слухайте. Є виключно м'ясні породи, а є сально-м'ясні породи. Так. І треба вміти вибирати сало і розуміти, в кого його вибирати. Ну, давайте обирати. Ось дивіться, сало по шкірці вибирається завжди. По шкірці. Шкірка має бути м'якенька, гарно відставати від самого сала. І пробувати сало треба бачите, як нам правильно врізали. Ой-ой-ой. От всю товщину. Власне, оце генеральська почеревина, яка на Бесарабці буде у вас 450 гривень Да, коштувати. да. Да. А тут по чому? 150. Бачите, в 3 рази. В 3 рази. Ну, Це дуже класно. воно дуже чуть-чуть смачно. присолене, тому що зараз тепла пора року. Дружина буде просто в захваті. Да. Це взагалі вінницька валюта. Друзі, 87 гривень за оцей шмат сала. Я не знаю, Бессарабський ринок, перепрошую, але тобі треба просто зрозуміти, що в тебе 250 кілометрів від Києва є конкурент, який справді робить дуже круте і дуже смачне сало. Друзі, ну дивіться, ми знаходимося на парковці Nextbike. Я вам, до речі, розповідав в одному з своїх відео велосипедом по Києву або в Києві на велосипеді. Подивіться, отут воно зараз на екрані, як все це працює. Це такий собі байк-шерінг. І знаєте, в Вінниці таких парковок понад 15. Зараз ми перевіримо, наскільки Вінниця байк-френдлі сіті. Все дуже просто, ви завантажуєте мобільний додаток, ви скануєте QR-код, велосипед 78, орендувати велосипед. Нажимаємо орендувати велосипед і все. Знаєте, що дуже зручно? Що тут пристосовані велодоріжки. Взагалі по місту з велодоріжками, мені здається, навіть краща ситуація, ніж в столиці, але разом з тим хочу зазначити, що кататися по Вінниці дуже-дуже класно. Дуже прикольно, дуже цікаво. Велосипеди нові, дуже якісні. Венеція Вінниці. Так, це цілком можливо. Дивіться, яка краса. Зараз ми знаходимося на справжній гондолі. Справжнім гондольєром. Друзі, це неймовірно. Знаєте, мені здається, ради цієї атракції точно варто приїхати до Вінниці. Така поїздка по Південному Бугу не залишить байдужими любителів водного транспорту і романтиків.
Ось прямо зараз уявляю, як це заворожуюче зробити дівчині пропозицію на гондолі. Хотіли би пропозицію на гондолі? Пишіть в коментарях. Друзі, це були найкращі ідеї для відпочинку на вікенд в місті ідей Вінниці. Пишіть в коментарях, які ще міста або місця ви би хотіли побачити. Підписуйтесь на наш канал. Та вже ж до зустрічі наступного разу. І кажуть, що зараз саме цей монах блукає по... Ти чуєш, хтось там ходить? Валі!